Слов'янськ отримав статус міста-курорта. Тепер слід зацікавити туристів. Наразі в центрі міста на ділянці між озером та парком відпочинку розташовані зруйновані корпуси заводу Науково-дослідного інституту металургійного машинобудування. Згодом тут може з'явитися унікальний об'єкт архітектури. Для цього стартував пілотний конкурс ідей. Цей участок території міста Слов'янська ми хотіли приукрасити, все-таки, щоб ми почали все-таки розвивати в нашому місті якусь таку, якщо можна сказати, архітектурну поезію міста Слов'янська. Сутність конкурсу в тому, що архітектурні організації розроблятимуть тільки ідеї, тобто проекти будівель, які можуть розташуватися в центрі Слов'янська на 8 гектарах землі. Взяти участь у формуванні архітектурного ансамблю міста зголосилися 6 архітектурних організацій. Конкретних цілей перед ними не ставили. Головне, аби все працювало на розвиток міста-курорту. Так як у нас є круглогодичний санаторно-курорт, ми предоставляємо услуги, як більше оставити тут гостей в нашому місті. Вот с этой целью и мы бы хотели видеть ваши предложения. Не развивая промышленность в центральной части города, а с целью привлечения гостей в наш город. Пилотный конкурс відбувається за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва. За словами його представників, конкурс ідей явище поширене у Європі і має шанси прижитися в Україні. В бюджетах наших городських таких денег не виділяється, а такий ярчайший інструмент, як конкурси, архітектурні конкурси, це реальний, дієспособний і дуже ефективний інструмент розвитку території, особливо в стратегічній перспективі. Європа пользується цим інструментом активно. Переможців нагородять 11 грудня. Загальний призовий фонд, наданий німцями, складає 50 тисяч гривень. Після того або нададуть перевагу одному проєктові, або поєднають декілька. І вже тоді розпочнуть втілювати архітекторські фантазії в життя. Адже місто-курорт має стати привабливим для відвідувачів.